До речі, от ви сказали про те, що можуть бути якісь перевороти у Росії. Ну, звісно, ми вже за більше як рік війни надивилися на російську інфантильність, якщо так можна сказати, наслухалися їхніх полонених. Що вони говорять, чому пішли на цю війну, що вони абсолютно нічого не розуміють про те, що вони тут роблять, з якою метою прийшли. Ну, окей, не буду їх принижувати, але всі розуміють, про що я кажу. Втім, все ж таки зараз дзвіночки відбуваються серед, ну, так званих, якщо їх можна сказати, російських еліт. І ці дзвіночки зливаються дивовижним чином у мережу у вигляді прослуханих розмов. Раніше це був Пригожин, щоправда, не ватажок вагнерівців, а музичний продюсер Йосиф Пригожин, який говорив з одним із російських олігархів. Зараз, напередодні, видання «Настоящее время» опублікувало епізод розмови між іншим мільярдером Романом Троценком та бізнесменом Миколою Матушевським, які обговорювали дуже цікаві внутрішньополітичні питання російські, говорячи про те, що зараз фактично їхня країна, яку вони кажуть, що люблять, але з якої, вочевидь, їм потрібно втікати, як вони роблять висновок за підсумками цієї розмови, вона не має абсолютно майбутнього. І найбільш зацікавилася ця фраза, як вони, як було сказано Троценком, мільярдером, скоро на вулицях Москви будуть різати друг друга. Ви гадаєте, такий прогноз, він близький до істини, до майбутньої реальності Росії? Ну, ви знаєте, тут варто, по-перше, сказати природу, мабуть, цих розмов. Очевидно, що стало погано цим людям. Один же ж із них, оцей, який Матушевський, він на Балі. Значить, ну, ясна річ, подальше від любимої родини. Там же ж, і, в принципі, і тепліше, да, і кращі умови, ну, і, мабуть, затишніше. І дишиться свободніше, да, як вони про це кажуть. Тобто це все зрозуміло. А другий в Росії з такими елементами, нотками заздрості, але ну, тому що не тому, що заздрість взагалі там, а тому, що той на Балі, а цей ще в Росії, і він розповідає, що слухай, тут все буде погано, і буде різня дійсно на вулицях, і загнали Росію в 19 століття, муділи там і так далі. Ну це все деталі. Важливий сам факт, чому з'являються такі розмови і хто їх кидає в інформаційний простір. Я думаю, що це діє певна фронта, так звана, серед силовиків російських, які готують певний запасний сценарій під когось, під того, хто є їхнім замовником і хто готує якийсь, скажімо так, запасний майданчик і аеродром на випадок, коли вже зовсім все піде погано і коли вже треба буде змінювати дійсно і усувати Путіна від влади. І вони, я майже впевнений, що це ФСБ, яка слухає різних там діячів, скоріш за все, і потім викладає це в потрібний момент в мережу для того, щоб дискредитувати Путіна, підхитати його і так далі. Ну, от, власне кажучи, але з будь-яких, з якої точки зору не підійде, для нас це позитивно. Чи якщо ми послухаємо те, що вони говорять, чи якщо ми знаємо і допускаємо, що їх може слухати сама ж російська спецура, і потім це викидати і передавати інформацію. З будь-якої точки зору для нас це добре, значить у них є достатньо такі серйозні проблеми. Я не знаю, що буде з Троценка зараз. Він же ж, ви знаєте, що Пригожин, от ви згадували, в нього стався інсульт, по-моєму, чи інфаркт, що з нього сталося. Погіршився стан. Різко, от якось після тієї, хоча він сказав, це ж не я, в чому проблема, якось от щось з ним сталося. Що буде тут з Троценком, з Матушевським, мабуть, зрозуміліше, хоча б я йому не радив зараз їсти екзотичних фруктів, всяке може бути, значить, може не витримати організм фруктів і екзотики Балі. Рівня гедонізму. Да, тому треба обережніше бути, остерігатись, але ну, от така ситуація, вона, власне кажучи, є у них. Добре, по-перше, що в них ця криза поглиблюється. А от подальшому ми подивимося за цією от фронтою, яка може діяти. Я думаю, що вони зараз діють тихо, акуратно. Вони діють таким чином, щоб списувати це все на те, що це роблять не вони, а це роблять. Ну от їм зручно буде сказати, тому що Матушевський, він на Балі, можна сказати, що це міг прослуховувати хтось інший. Ну, там, не знаю, Сполучені Штати, британці, англосакси, Україна, хто завгодно. Чи Індонезія, ну, там, не знаю.
А от і вони намагаються це прикривати. Але очевидна мотивація, вона є якраз в тому, щоб ну, таким чином вкидати це в медійний інформаційний простір і розхитувати Путіна, а коли буде потрібно, просто зібрати це все, ці всі матеріали і, скажімо, вдарити потужніше і використати це вже проти нього. Слухайте, ну а хто може бути цією фрондою? Хто ця опозиція? Це глава, директор ФСБ Бортніков там, чи от, умовно постійно там говоримо про вежі Кремля. Хто в цих вежах є сидільцями, хто є потенційною такою опозицією до Путіна і може змістити його внаслідок перевороту? Ну, якби я знав, я би не сказав. Просто я відверто кажучи, не знаю. Я можу тільки здогадуватися, робити якісь припущення, версії, але не думаю, що вони мають якесь вирішальне значення. Зрештою, для нас на сьогодні, розумієте, той, хто очолює цю фронту, він не буде при владі. Його розрахунок змістити. За те, що він зміщує Путіна, він отримує, йому ставлять галочку, плюсик на Заході і кажуть, що слухайте, цього амністуйте, не переслідуйте його, не чіпайте, тому що він зробив ось таку річ. Ну, наприклад, да, тобто під гарантією особистості. Патрушева кажуть. Патрушев постійно там десь по російських чатиках проходить як людина, яка хоче поставити свого сина на місце президента замість Путіна, що він начебто сам Путіна створив, от зараз як той Тарас Бульба, сам тебе і вб'ю. Може, ну, може бути. Може бути і таке, тобто може бути хтось інший. Як кажуть, who knows, американці. Але питання в тому, що роль, розумієте, роль, яка має бути людини цієї. Роль цієї людини, з їхньої точки зору, якщо вони ведуть домовленості вже певні з Заходом, вона має полягати в чому? Провести цей переворот, захопити на певний момент владу, сконцентрувати її, амністувати в цей час там їхніх там політв'язнів Навального і так далі, забезпечити проведення виборів, на яких має перемогти хтось із цих лібералів, ну, наприклад, ясна річ, що хтось із кола яструбів там їхніх, і от таким чином гарантувати якийсь трансфер влади. Тобто це має бути людина, яка буде гарантувати ось цей трансфер влади. За це він отримає амністію, отримає індульгенцію, недоторканність, певно, його не будуть переслідувати, тягати по ордерах Міжнародного кримінального суду і, можливо, навіть колись скасують санкції. От такий розрахунок робиться. І я думаю, що вони про це десь змовляються і переговорюються, зокрема, із Заходом. Тим більше, дивіться, от я дивуюсь, насправді, як намагаються іноді штучно тему Навального, да, от в ЗМІ вкидати. Подивіться, порушили кримінальну справу проти Навального за тероризм, за те, що він там винен в якомусь підготовці теракту у в'язниці. Ну, давайте так, навіть для російських реалій, мабуть, це занадто, це якась абсолютно нісенітниця і ахінія. Ну, правда? Ну, тобто, ми це розуміємо. Чому вони це роблять? Чому порушують кримінальну справу? Є інформаційний привід поговорити, репресії продовжуються, є Навальний, який страждає. Розумієте? Ну, тобто, постійно в фокусі уваги. Політв'язень номер один. І це я бачу те, що підтримується. І от на це, власне, робиться, в принципі, розрахунок. Тобто, та людина, яка змістить Путіна, його роль утриматись при владі на кілька місяців, можливо, і навіть менше, і передати владу обраному на виборах комусь іншому. Навальному, скоріш за все, або ще комусь. От, власне кажучи, от така ситуація.